самокритично визнавала. Якась у мене гадина в грудях завелася. Ну от хоче крові і все. Мстиві, тріумфуючі інтонації несамохідь проривалися у її монологах, коли вона справді, як гієна, чула запах чужої недолі, збанкрутілої вчорашньої радості. «Ти прийшла до мене, щоб городити цю бридню?» Юлія підвелася і стала проти подруги. «Чого тобі ще від мене? Витягаєш, як на допиті, інтимне зізнання, а потім знущаєшся, мов садистка. Понеси ще, як сорока на хвості нашим спільним знайомим. У тебе ж такі ефектні житейські коментарі». «Дурепа, я хочу тобі добра. Я, крім усього, лікар. Ти дуже далеко зайшла. Зупинись, оглянься. Твоя самотність задушить тебе. Я лікую». «Ну-ну, давай, без гримасок. Я лікую тебе словом. Опускаю на землю. Тобі не 13 років, щоб витати в хумарах». «А я не хочу, розумієш? Не хочу на твою закаляну землю. Чуєш?» Юлія кричала, і злі сльози блищали на її сірих, як осіннє небо, очах. «Нащо тобі моє життя? Ми нічого не навчимося одна в одної. Я ніколи не буду такою, як ти. Я люблю свою самотність. Люблю, розумієш?» Жанна дивилася холодним, вивчаючим поглядом, так, ніби ставила діагноз. Можна було битися об заклад, що вона продовжила подумки фразу Юлії в такий спосіб. «Смерть ти свою любиш». Натомість вона присвиснула і несподівано змінила інтонацію. Голос її звучав вкрадливо і примирливо. «Тобі треба бути такою, як я. Щоб бути. Щоб вижити. Щоб не пропасти. Ти маєш виставляти його за двері вночі і ад'ю. Приймати душ і міняти к чорту простирадла. Не вдихати запах подушки, де він лежав, теж мені знайшла ідола, а спати сном задоволеної жінки, яка дістала своє. Фізіологія – могутня річ, але це фізіологія. Дай жити тілу, не згадуй про існування Марка, поки не приповзе сам. Прийде коза до воза, не бійся, на вулиці такі блаженні, як ти, не валяються, він же не дурень. Та коли почне ходити до тебе, не хвилюючись, без квітів, з чергової п'янки, ти пропала, Юлько. Це початок кінця. Рухнув твій п'єдестал з пісочку і скляний замок теж. А щоб не було так уже кривдно, давай я тобі знайду дублера. Всі вони одинакові, повір мені. Хто-хто, а я знаю їх як облуплених. Невеличкі нюанси в ліжку навіть цікаві. Одне слово, будеш такою, як я, якщо хочеш бути щасливою. Це ти щасливий. Чим? Ось цим ганчір'єм. Юлія похитала головою, зітхнула, відсунула розкладену на журнальному столику імпортну білизну. «Я не буду брати це добро, Жанно, не з моїми статками. І позичати мені більше не треба». Юлія дивилася на гостю хворим, погаслим поглядом смертельно втомленої людини. «Я ніколи не заздрила тобі, бо занадто знаю, яке щербати це твоє щастя. Через нього ти просто на дух не переносиш чужого гаразду, але затям. Марко для мене прекрасний. Я таки була з ним щаслива. І це щастя в мені. Відняти його можна хіба що з життям. Отож не старайся. Правда твоя не для мене». «Театр Франка», — глузливо усміхнувшись, подумала Жанна. Вони стояли мовчки одна проти одної. Осиніючі жінки. Небесна і земна. Дві подруги, дві ворогині. І Жанно поривало процитувати Юлії її ж улюблену фразочку з Тургенєва. «Друг Аркадій, не говоріть, красиво». Та натомість вона мовчки зібрала речі в валізку і вже йдучи знизала плечима, стоячи в дверях. «Дурненька ти, Юлько. Ретро або божевільна. Мені тебе дуже шкода». Жанна пішла, а слова її лишилися, і фраза по фразі наздоганяли господиню з верхністю і кпином. Юлія викинула попіл, розчинила настіж балкон, зловивши себе на думці, що вивітрити хоче не тим від сигарет, а сам принизливий для неї прикрий дух розмови. «Юлько, Юлько, ти завжди казала, що по-справжньому мудрі люди ніколи не демонструють свого розуму. Чому ж чужа неделікатність, що так паралізувала твою реакцію на образи, не відпускає тебе з липких долонь панібратства?» Вона накинула пальтичко і подалася з дому. Спустошена, аж ніби скляна, йшла Юлія вечірніми вулицями Києва. Дивилася бездумно на краплі дощу, що звисали з чорних, мокрих галузок передзимових дерев.
Кожна крапелька світилася до неї довірливістю сліз, і Юлія поділяла її минущість. Над містом висів туман. Білясте світло загадково розсіювалося від ліхтарів, а на мокрому асфальті налипло листя кленів, так що Юлія ступала по них обережно, як по зірках. Немов після довгого плечу вона нервово вдихнула ковток вологого холодного повітря, і цей вдих озвався раптовим гострим болем у грудях. Якось на підпитку Марко проговорився. «А я випадково чув вашу ніжну розмову по телефону, набрав номер і сам не знаю, як підключився». Юлія здивовано сіпнула бровами. Інтелігентна людина слухає чужі розмови, їй цікаво. Проте вона не сказала нічого. «Ти загадка моя, ти сфінкс моєї долі». Різкі рухи і несподівані вчинки Марка, до яких вона так і не звикла, компенсувалися в ньому потягом до пластики прекрасно. Вона згадала, як він здивував її достеменним захватом бальними танцями, а ще майже дитячою жорстокістю, коли прямодушно, відверто відповідав на питання, якщо тільки вважав за потрібне відповідати. «Як ти провів 8 березня, Марку?» «Був на органному концерті з дамою». «З дружиною?» Серце Юлії стислося в осінню грудку. «Ні». Та, як і перше, вона все ще летіла стрімголов на дзвінок телефону, і обличчя її чорніло й в'януло, як спалена квітка. Щойно чула, що це не він, не Марко. Єдиний мужчина її життя, при одній думці про якого серце Юлії заходилося болісним хвилюванням і тріпотіло, як листок на вітрі. І чого ти, серце моє, тремтиш, як листок на вітрі? І чого ти, серце моє, не тріснеш? Та була вона хворобливо залюблена в цей біль, і хвилина вибавлення від людей, куди можна буде думати про нього, подумки безкінечно говорити з ним, стала її єдиною гіркою втіхою. Часто на самоті вона вголос вимовляла його ім'я із усією ніжністю, з усією силою благання, і ніби цілувала те ім'я, і слухала його відлуння у серці. І ставало їй легше, ніби після побачення з ним. Здавалося, в усі пори її долі Вадимові просторікування допомагали їй жити. Комусь вона не байдужа, хтось хоче, аби їй не було зле. Тепер же вони почали її дратувати. Минуло ще 2 місяці. Тяжко захворіла Настуся, і Юлія, зломивши свою гординю, кинулася в лікарню до Марка. Коли він побачив її в чорному плащику, змарніло біля свого кабінету, обличчя його скам'яніло. «У мене хвора в реанімації, я не маю часу». «Я на 3 хвилини». Юлія пересилила нудоту, що підступила їй до горла. «Що, потрібні ліки?» «Так, ось рецепт. Ніде немає. Буду в аптеці, візьму». Вони вийшли на вулицю. До нього заговорила співробітниця. Юлія ще хвилину постояла коло них. Велося вже так, ніби її тут і не було. Юлія пішла, раз по раз озираючись. Він навіть не подивився її вслід. Вадим зосереджено слухав її голос і не впізнавав, який зів'ялий, погаслий, смертельно втомлений. Краще б вона плакала. Але ні. «Розумієш, у нього померла хвора, 25 років. Він їй під голову свою подушку з кабінету поклав. Мертвий. Везти додому. То й що? А я жива. Б'юся головою довкруги нього, мав об стіну весь час. Йому мене не шкода. Чуєш? Мене. Ти кому заздриш? Мертвий?» Вадим аж сам злякався того, що зрозумів. «Жінка у зоні. Я зрадів чомусь і злякався. Це була вона. Та сама. Проходив повз кімнату шефа, двері були, як зазвичай, відчинені навстіж, і я побачив її профіль. Вираз чи то розгубленості, чи впертості. Я впізнав її одразу. Та сама. Вона. Усі дороги ведуть у Рим. Шеф, схоже, видрючувався перед нею, бо заволав у двері, демонстративно граючи баритоном. «Юрію Васильовичу, Алік, ідіть гляньте на цю ненормальну, вона хоче жити в Чорнобилі». Ми троє,
як слухняні дурні з виразом всезнаючих мушкетерів миттю з'явилися в партері. І перепустку всюди по зоні хоче, щоб штрикати свого носа скрізь, де й не треба. Правил радіаційної безпеки не знає, про що писати мене відає. Журналістська партизанщина. Що з нею робити? Шеф раптом не індичився, пристав грати пучками. Склав у замок білі пухкі пальці і, наскільки дозволяв живіт, нахилився до неї через стіл. А з Києва о 6-й ранку? Не хочете щодня їздити? Я зауважив, що обличчя шефа ще більш покруглішало, це було смішно, і засіяло, як млинець у маслі, від самовдоволення і відчуття своєї всевладності. Ну, знаєте, я жінка, можу й заплакати. Тут вона обернулася до нас, і сіро-голубі озера під великими її окулярами завипромінювали короткозоре відчайне сос. Тим часом у її голосі вчулася мені не так покора, як глузлива впевненість у тому, що таке доможеться свого. Я ще в автобусі зауважив, як рівно, неприродно рівно тримає вона шию і спину, як у пансіоні шляхетних дівчат. Спробував сидіти так само. Втомився за 2 хвилини. Хочу би, не знаю, чого вона мене роздратувала. Ну нащо пертися в зону ще й цим нервовим, манірним емансипанткам? Досить тих веселух, кого тут жарять щоночі по гуртожитках і квартирах, у армійських газиках і на швидку в камазах. Ті знають, чого хочуть, тим їм і платять. Я спостерігав її через плече кремезного вахтовика, що розм'якло солодко куняв поруч, на кожному виві... Тоді збісили мене. Оксані удруге оперували щитовидку. Зачепили по спайках голосові зв'язки, і вона тепер шипіла, як конаюча гуска. Я мстиво уявив, як у цієї теж свіжим червоним серпом красується шрам на шиї, і хоч почувався негідником, та ніби утішився тим, що зона мітить кожного рано чи пізно. А баби, що пруть сюди, де великі гроші і вільні на час вахти мужики на вибір, або ідіотки, або сексуальні збоченки. Смаленого вовка не бачили, то радіації їм закортіло. Ми пересідали в дитятках із київських автобусів, хто на Зелений Мис, хто в Чорнобиль, і я бачив, як її затримали на КПП. Постовий гукнув лейтенанта, удвох роздивлялися її документи, комусь дзвонили, а вона обурено жестикулювала, щось доводила, та так і лишилася на дорозі з сумкою через плече, у вузькій чорній спідниці та курці на виріз чийогось, певно, чоловічого плеча, і чорно-білий в клітину сорочці, теж схоже чоловічий. Лишилася там, на КПП, і краще б їй було завертати голоблі на Київ. Цей спогад сьогоднішнього ранку змигнув, як на кіноплівці, поки ми з Юрком стовбичили в дверях, і шеф передавав Юркові її документи. Він уже осідлав свого коня. Миролюбно і велемовно вихваляв своє дітище, відділ інформації та міжнародних зв'язків. Ви там у Києві мізки пудрите народу журналістськими брехнями. А що з вашого белетристичного набутку брати? Ви ж заради красного слівця ні істину, ні рідного брата не пошкодуєте. Шеф перейнявся праведним гнівом, ніби це саме вона винна у всіх перекрученнях і неточностях швидкоспечених газетних сенсацій. А це, між іншим, не ваша банда, а ми почали систематизовувати матеріал про аварію. Ми заповнювали впродовж року цей інформаційний вакуум. Це вам, дівчинко, не макраме плести, не дамські рукоділля. Це безпрецедентно. Така аварія – перший досвід у світі. Накопичити і проаналізувати інформацію – тут не ваші філологічні управління потрібні. Тут державного мислення треба. А то опускаємо вас у зону. Один одне пише, інший інше. Що сорока на хвості несла та на люту впустила, спасу від вас немає. Упередженість ніколи не була добрим радником. Ви мене не знаєте, я не знаю вас. Нащо ж колотити воду? Примирливо так каже, ніби у коську його, ніби вона господиня ситуації. Ну, це дідька лисого. Вона гадає, що шефа так просто втихомирити. Не упередженість, а сумний досвід. Я вас, прекрасна пані, попереджаю.
Колеги ваші, борзописці, уже наслідили в пресі, наплели по три мішки вовни. За годину, за день крутнувся кучерявий, печатку у відрядженні поставив і в Іванків додому. Апокаліпсис з уяви малювати. Імена і ті попереплутували, а що вже казати про правду факту? Ще й легкома сподобався мазнути свого колегу, бо хто ж іще більш, як сам він, прислужився на ліквідації аварії. Ну, самі тобі матросові преси. Дивно, що досі живі неушкоджені, і реактор пихкає собі помалу, не здох от того дусту їхнього правдолюбства. Процес пішов, тобто шеф наш пішов у розгін, як той реактор, а це надовго. І ми позадкували. Сердега, як вона витерпить? Не наступала б на його мозолі, швидше б звільнилася. Ви ж є хто? Фантасти, майстри апокрифів, факіри на годинку, на мент. Учора він «Ура!» кричав атомній енергетиці, сьогодні «Геть! Ганьба!» і тим заробив на калачі, заробив славу. Та яку? Знаєте, у Еміля Золя є памфлет «Чоловік-проститутка». Як хто своєї думки не має, на кожній новій хвилі, пардон, викобелюється. Нащо думати, як є підміна понять? Недосконала конструкція реактора. Це не банкрутство атомної енергетики, міскуєте? Я чекав на болгарську делегацію, яку мав вести на ЧАЕС. І нудився в кімнаті Юрка, переглядаючи знічев'я ксерокопії поставарійного фольклору про Чорнобиль. Українці – файна нація, їм до сраки радіації. Круто, але вже з бородою. Те, що шеф так розходився перед цією пацанкою, мене не дивувало. Вона втрапила у паузу, коли не було іноземців, кіношників, і їй випало бути тим кроликом, що не самихідь піде у пащу удава. Шеф уже звик до інтерв'ю, кінокамер, звик бути у центрі уваги. І ця роль монополіста на істину в останній інстанції гріла і звеличувала його. Йому й карти в руки. Починав з нічого, розстарався з інформацією для урядової комісії, накопичував банк ідей, а Юрко став першим співробітником. Група міжнародних зв'язків і засобів масової інформації. Ніхрена собі, начальник відділу є, а самого відділу. А досвід, хоч позичаю Ганса Блікса. Ну гаразд, раніше вертольотом можна було зустріти кого треба, висадити в зоні. А то дзвонять з Києва, їдь в аеропорт містера Бернхала, керівника комітету. А навколо самі військові, усі в респіраторах, і радіація. Є вона чи взагалі вигадана? Не пахне, не гуде, не воняє, як казав капітан суховантажника Севастополь Іван Федорович. Ми не марнуємо час, генерали? Я почув її голос, ображений, розважливий, і про себе усміхнувся. Щоб перебивати самого, треба геть не розумітися на психології. Він їй покаже, хто керує часом і маршрутами у зоні. Не встигне його вовтатись. Коли ж раптом чую? Вона лагідно, як лисиця, крутнула хвостом, замила холодну інтонацію свого зухвальства підкупаючою простодушністю. Як я зрозуміла, ваш відділ – Рим, куди ведуть усі дороги. О, чорт, я мало не підскочив, не вже читає думки. Ви берете на себе місію формування суспільної думки? Давайте й почнемо з відділу. Кілька слів про те, чим ви займаєтесь, який маєте штат, які в кого функції, взагалі про ваших людей. Я сподіваюся, матиму честь познайомитися з кожним. Юро, загукав шеф, без будь-якого зв'язку з її словами, оформляй їй проживання, 2 тижні у Зеленому мисі, а там далі побачимо. Буде виїздити з вартовиками щоранку і талони на харчування у комбінаті. Бери як для всіх. Згодом підключиш її до японців. Вони зніматимуть сюжет біля саркофага. Потім до німців. Прип'ять, Теплиця, ЧАЕС. Ну, до болгарського телебачення можна. Ці їдуть по самоселах. Катай програму, внось в ЕВМ і мені на підпис. Я хотіла б зайти до парткому комбінату та ЧАЕС. Мені потрібні люди, які були на станції у момент аварії. І в лікарні.
Будуть вам люди. Взагалі, ви не безнадійні, мадам. Починайте з відділу, він того вартий. Започаткований 15 лютого 1987 року. І вже до грудня ми прийняли 200 гостей з-за рубежа. З 24 капіталістичних і 7 соцкраїн. Їх супроводжували більш як 150 представників з різних організацій. У нас були американські CBS, англійські BBC, Times, австрійська Volksstimme, японська Asahi, New York Times, Washington Post, Chicago Tribune і журнал «Вітчизна», автоматично гортаючи примірник з автографом, що лежав край столу, виклично перервала вона. Глузливо додала з притиском і здалося мені навіть з презирством. «Чи нема пророка в своєму краї?» «Знайшли чим хвалитися. Передовий досвід передаємо. Юр, Алік, а ця лисиця з гострими зубками. Уявляю, що вона понаписує з такою нереалізованою жовчу». «О, ні, ви уявити собі не можете, пане Месінг. Принаймні, псевдосенсації не пектиму, як «Нью-Йорк-Пост» 2 травня. Про братську могилу і 15 тисяч радіоактивних трупів на вулицях Києва». Я помітив, що тримаю в руках відбитки ксерокопій, а не прочитав жодного рядка. Зате з цікавістю прислухався до розмови. І наразі зауважив, що вже не хочу, щоб шеф поставив її на місце. Тим паче, що сам не відповідав їй, а чомусь надто довго тримав паузу. Чим же він там заповнює її? Переглядає папери? Удає крайню заклопотаність? І не схоже на нього, зовсім перестав хизуватися своєю всевладністю. У серпні ми провели міст Київ-Чикаго. Взагалі два радіотелефонних мости, прес-конференцію в Міністерстві іноземних справ. Співробітники відділу чергують на прямому проводі. Телефон повідомили в актуальній камері 5-28-05. До речі, відомий він і західним журналістам. Юро, скільки запитань поставила NHK? 6. І конкретних, і глобальних. Вони зверталися до нас тричі. Загалом на зв'язку були 4 години. А про що питали? Інтонація її виражала нарешті розуміння нашого значення і навіть певну повагу. Про що? Про що можна питати? Радіаційна обстановка в 30-кілометровій зоні, на ЧАЕС у Чорнобилі. Ну, ще про вміст радіонуклідів у продуктах харчування, у воді. Різне. Бізнесмени пропонують випробувати спецапаратуру, спецодяг. І що ж, випробовуєте? Знаєте, у скількох інстанціях потрібно це узгоджувати? Не знаєте. Вон англійська королева подарувала протирадіаційні, протипожежні костюми. То вони так і пролежали. Наші не знали, що воно за штука. А графіт хлопчики руками скидали, ясно? Як у льоху під діжкою. Я знову стовбичив у дверях і побачив, як вона вже втретє нервово зняла окуляри, покрутила в тонких пальцях і, знову нап'явши їх, утомлено втупилася в шефа. «Ти ба, який народний вишкіл, а так глянеш, ніби панянка!» Шеф реготнув і, як отямився, нараз пішов у піке. «А щоб вам, мила товаришко, було ясніше, я скажу. Відділ налагодив систему зворотного зв'язку. Ми контролюємо і аналізуємо роботу кореспондентів і дістаємо публікації про Чорнобиль майже всіх журналістів, що побували в зоні. Прореферовано і перекладено близько 300 газетних та журнальних статей і книжок. На сьогоднішній день у відділі до 500 публікацій тільки зарубіжних органів преси про ЧАЕС». Схоже, що лисиця занервувала. «Мене теж препарувати будете?» Здається, тій стає страшнувато від непідйомності чорнобильської ноші. Чистолюбні особи завжди мають надзавдання. От і спробуй зреалізуй їх за одне відрядження. Попоїздиш іще кицю. Я відчув несподівану для самого себе зловтіху від цієї думки і навіть неабияке задоволення. Шефові повернулося початкове натхнення, і він повчально прорік. Цифри – це поема, голубонька. За ними стоять і долі, і обличчя, і труд, і подвиг, і сама чиста правда. А не ваші дуті ямби хореї від нічого робити. Чорт забирай, яка обізнаність у філологічній термінології. Я ладен битися об заклад, що шефові лисиця сподобалася.
Якщо ті цифри правдиві, а не лапша на догоду уніфікованій інформації. Вона була не така простачка, і ми з Юрком мимоволі перезирнулися. Шеф навмисне дав нам нагоду слухати цей діалог, щоб знали, з ким матимем справу. Зрештою, все зрозуміло. І ці, як і іншим, треба смалене фактів, сенсацій. Що ж, це їхній хліб і дешева популярність. Мені стало нудно, і я пішов телефонувати Оксані. Нічого, переживеш, знайдеш собі кращу. Не примушуй мене багато говорити. Ти чуєш, я задихаюсь. Я не люблю тебе. Це була дурість з мого боку. Мені подобалося з тобою спати, більш нічого. Нічого більше? Ксюху, сонце моє, з цього подобається і починається більше. Нерви по-живому, заради Бога. Я піду працювати на станцію. Матиму котедж і заберу тебе в Славутич. І хлопчиків твоїх усиновлю неодмінно. Вона мовчала. Мені здалося, увірвався зв'язок, і я заволав у трубку. «Ало, ало, ти чуєш мене? Чуєш?» І почув утомлений, невпевнений якийсь зовсім не її шепіт. «Пізно, Ігоре, 3 роки тому ти міг одвести нас до своєї мами, а тепер не треба. Я повернулася до Павла назовсім. Ти міг би за 2 літа звикнути вже. Ми ось одержали ордер на Троєщину. Не дзвони мені більше. Я тут не господиня, у чужих людей. Скільки можна висіти в повітрі, і потім я вже не для тебе. Через цю операцію голос повернеться, побачиш. Прооперують голосові зв'язки, я тебе заберу. А якщо залишуся без голосу, то ні? Дякую. Дякую, Тамару Васильівну. Передаю вітання Павлові. Ось він щойно зайшов. Пишіть нам із Харкова. Не поминайте лихом. До побачення. Витверджений, як після ляпаса, я почував себе ідіотом. Ще тримав трубку і ладив був гамселити нею. Телефоном, дурень, казав собі головою. Об стіну, розтрощити усе навколо. Моя Ксюха спалює мости. Буде віддаватися раз на півроку своєму інтелектуальному очкарику, а він засинатиме на півслові, відкривши рота, і на подушку стікатиме інвалідська слина. Господи, він же холодний, як вуж. Він же взяти її не може. Вона ж нічого не відчувала, поки не зустріла мене. Вона ж моя. Моя до мізинця, до кінчика волосини. Я згадав останню нашу ніч, коли Павло був на зміні, а моя халупочка, наш ковчег на Халівці, стогнав її стогоном і світився останньою смертельною радістю, радками білосніжної її усмішки, знетямленої, відчуженої, уже по той бік насолоди. Я помер тоді у тобі, Ксюху, дурепочко моя. Я був опромінений тобою і думав, що це мій довічний діагноз. Я ж зацілував тебе всю до нігтика. Я був збожеволів від того, як ти хочеш мене, від твоєї любові. Що ж ти брешеш мені, що не любиш? Що ж ти робиш з собою і зі мною? Уночі ти вийшла тоді нага, як Єва, і вишня цвіла, а ти стала під нею гаряча, розпашіла, залюблена і притислася до стовбура. Личить мені вишневий цвіт? Помру в травні, щоб ніяких тюльпанів, тільки цвіт вишні або яблуні у домовині, чуєш? І я бевсь сміявся, Ромео недоумкуватий. А мені що дістанеться? Прибереш нарцисами, бо хизуєшся своїм тілом. Ти кажеш, як нарцис? О, ні, від мого тіла тобі чую, таке дужча радість доведеться лягти поруч, і квітчатимуть тебе бузком або жасмином, або покладуть у самі волошки. Рівно через 100 років, згода? Ті, хто й не думає помирати, що найбільше базікають про смерть. Ми гадали тоді, що перед нами вічність, і ми були безсмертні. А далі що? Я ж не міг не дозволити їй потім іти в лікарню, шукати серед опромінених Павла. Вона вся була в його блювотині, а він ще й піджартовував, як п'яний. Прорвемось, Оксанко. Найстрашніше позаду. Нам відступати нікуди, за нами Москва. Так вона розказувала, і почуття вини, я розумів, роз'їдало, спалювало її. Ніби у запамороченні напливло видіння її гострих, немов дівчачих грудей з припухлими рожевими колами, кровзвабливо-агресивних, від стовбурчених сосків. «Як там твої подружки?» – питав її по телефону. «Це був наш пароль». «Готові проштрикнути тебе на смерть», – відповідала, хвилюючись. І раптом з тривогою затаєних ревнощів. «Ніколи не скажи цього іншій, чуєш?» «А власне, це не я. Це він мав би ревнувати». «Та де там? Коли?» Як тільки сподобався зробити їй 2 янголів-близнюків. На цю думку, там, де має бути серце, щось розкололося, тріщина запекла, і я сам роздвоївся.
Двійник мій дивився на мене збоку, підвівши брови і скрививши тонкі губи. Ну і мерзотне те створіння, Ігоре Гнатовичу. Я постояв біля телефону і з відчуттям повної безнадії знову набрав номер Оксани. Вона ніби ждала, озвалася відразу. Від свисту її скалічених зв'язок у мене терпли руки. Що на неї чекає, бідна моя рибка? Вона задихалася, ніби її чисниця лишилася до смерті. Це я, Ігоре, я чую. Якщо ти мене справді любив, прошу тебе, ніколи, ніколи більше мені не дзвони. Ніколи, твердо промовила, як відрізала. До нас приїхала журналістка. Я з опалу говорив, поспішав, поки вона ще слухала мене. Дуже схожа на тебе, тільки розумніша. Нащо я їй це сказав? Та ще з такою злістю. За що? Не знаю. Ну, от і добре, і з Богом. І вона поклала трубку. Коли я повернувся у відділ, інструктаж настирної лисиці з очима і усмішкою Оксани був на останньому крузі. Сашко, тобто Олександр Анатолійович, робив заокруглюючий жест. Сектор аналізу і обробки інформації вкрай цікавий. Чому? І сам же відповідав, тому що весь час Чорнобиль відкривається з якогось нового боку. Коли мене під час радіомосту Чикаго-Чорнобиль запитали, за чим я шкодую, я їм відповів, за тим, що не приїхав сюди раніше. Щоб схопити свої 25 берів і щоб вас вивели з зони? Вона всміхалася пригнічено і недовірливо. Що вони їй тут нарозказували, герої? Я з подивом зловив себе на тому, що ніби ревную її. А те, що вона вже 2 години розсиджується тут, вона, а не Оксана, дратувало мене. Виміталася б швидше. Ну, уша аварійна доза 75 рентгенів. Коли це не власне здоров'я, чого б законникам не проекспериментувати безкарно у беззаконні? А який ваш штат? І вона зробила, о Боже, точнісінько Оксанин рух, відкинувши голову і зануривши пальці в волосся. Немов дивувалася заздалегідь, що так багато камікадзе не уявляють для себе іншої ролі, як роль сталкера. Нас 13-ро. Взагалі ідея створити відділ виникла у зв'язку з необхідністю інформувати урядову комісію і керівництво промислового об'єднання комбінат. Але основне завдання, звичайно, формування суспільної думки. Формування – це певна тенденція, заангажованість. Тенденція комусь вигідна. Від формування до нав'язування, маніпулювання. Обережно, пані, стоп-кадр. Ви, здається, самі дійшли висновку, що упередженість – поганий радник. Вам потрібні були конкретні люди, долі. Поцікавтеся Володимиром Васильовичем. Він провідний інженер, очолює групу технічних засобів. До речі, високої марки професіонал. Програміст. Перший з 4 добровольців з Кримської АЕС. У його розпорядженні уся техніка, фотоапаратура. Вам би хотілося написати про одержимість? Так от, відтрудив чоловік цілий день пекельний, а о 2-й ночі прокидається мов у гарячці. Є думка. І за 2-3 місяці робить те, що західно-німецька фірма обіцяла зробити за півроку. Ще й півмільйона доларів правили з нас. Одне слово – Чорнов – голова. Поліглот у царині комп'ютера. У нього все на рівні відкриттів. Працював на дезактивації, якщо вам цікаво. І навіть вірші пише, бачите? Не святі горшки ліплять. А зі спеціалістів-енергетики у вас є хтось? Мені здалося, вона питала вже, де годиться, перевтомлена масою інформації. Я поглянув на її дорожню сумку на стільці і подумав, що ми таки роботи. Замість того, щоб влаштувати жінці житло, запросити пообідати, розпотякуємо про свої подви, порозпускали пір'я, як павичі. Енергетик у нас Олександр Миколайович. Ви з ним познайомитесь. Звичайно ж, коли він матиме час. Шеф сказав це з притиском на він, щоб знову ж вказати їй на її місце транзитом відрядженої. Залетіло їй на хвильку птахи. А й справді, зозуленя в чужому гнізді. Мабуть, вона відчуває це і від того нітиться. Він теж з Кримської атомної працював у цеху ТАІ, а тут уже на 3-му енергоблоці. До вашого відома член партбюро здійснював партконтроль, шукав увесь час динаміки. І чого-чого, а саме її тут не бракує. Що означає ТАІ? Вона зняла окуляри, і сіро-голубі озера розгублено заокруглилися. Сашко і ми з Юрою розреготалися несподівано злагодженим тріо. Вона, вочевидь, образилася, ще більш виструнчила спину і з досадою прикусила нижню губу.
ТАІ – цех теплової автоматики і змірєній. У голосі Олександра Анатолійовича крізь верхність проступила втома і безнадія. Що ж дати від цих дилетантів, які знають всяк так хіба що флору-фауну? На рівні дитячих понять. Сонце, зайчик, трава, вода, земля, небо, дерево. Проте нічого не знають про них до пуття. Ну, Губарєв хоч відділ науки веде вправді. Він зі своїм саркофагом вирвався в дамки. Спік першого млинця. Має від того дивіденди, а років через 10 якою вже примітивною сприйматиметься та фантастика. 2 роки минуло по аварії, не так і багато, а прийшла нова інформація. Перше наближення до істини. І що ж? Москва собі медичні лаври прибрала, а ті, кому там з Гейлом вони кістковий мозок пересаджували, на Мітинському кладовищі. А тоді ж 107 хворих гострою променевою хворобою з Прип'яті відправлено було у Москву. І як казав їй знайомий онколог, знайти донора, у якого були відповідні 20-25 компонентів крові, це штука зі штук. У той час гарячий Леонід Петрович Кінзельський, головний радіолог, кістьми лягав, аби лиш не віддати Україну на радіаційне заклання. Може б і засекречене нашими великими ідеологами, якби не той американський супутник-розвідувач і не західні мас-медіа. Кажуть, сиділи під Москвою 3 спеціалістів-радіологів, як 3 заручників – українець, білорус і росіянин – розробляли концепції захисту населення, поділу територій на зони. От тоді, мабуть, таки і віддали з економічної безвиході 3-мільйонний Київ, просякнутий радіонуклідами, на поталу чорнобильському лиху, так ніби Васильків та Біла Церква брудніші і ближчі до Чорнобиля. Хіба нам у Союзі вільному звикати до експериментів над людьми і цілими народами? Та й чи були б такими загартованими, коли б іще й не цей чорнобильський експеримент на виживання. То про що ми говорили, Інна Сергіївна? Вона зашарілася, як мальва, здається, прослухала за своїми безнастанними тортурами розуму щось істотне і важливе. Про ТАВ, мовила невпевнено. Яке ще ТАВ? А, про ТАІ. Синхронний переклад виходить із змірення випромінювання, правильно? Але тут вас із вашими перекладами ніхто не зрозуміє. На атомних станціях не національна кадрова політика. Будете керуватися загальнодоступними, прийнятими у нас абревіатурами. З російської термінології. А ні, станційники реготатимуть. І от ще. Я вам взагалі не раджу писати про те, у чому винні бельмеса не тямити. З цими абревіатурами на ЧАЕС ви собі голову пополамаєте, в'язи скрутите. Абревіатури – слово яке бр. Термінологія – термін. А терміну її відрядження не вистачить навіть на абетку атомну, яку вона ось уже 2 роки ретельно вивчає як фармаколог латину. Не стане часу. Господи, а на її таємницю? Вона підвелася, невічливо показуючи цим, що на сьогодні з неї досить. Як досить з неї усіх накопичених знань, щоб погамувати в собі несусвітенне, фантастичне для жінки та ще з таким непереконливим фахом, як журналістка, бажання попрацювати стажером на ЧАЕС. І саме в реакторному цеху. Хтось би сказав злостиво, що в неї точно дах поїхав. Але ж не вона вигадала юнгу на кораблі, жінку за штурвалом літака у космічному просторі. Може, це навіть не гострий смак ризику, а просто зухвалість розуму, змагання гідності. Потреба якнайсерйознішої практичної справи. Про що писати, я вирішу сама. Може, й про вас. А щодо кадрового інтернаціоналу? Трагедія національна. А призвідця? Міжконтинентальний? Юрко шелешено подивився на неї. Він значно краще володів англійською, ніж українською. При що? Призвідця. Винуватець. Тут уже присвиснув Алік і, повчально піднявши вказівний палець, продекламував. «Помиляєтеся, голубонько, трагедія ця планетарна. Пишіть про неї найкраще на есперанто.
усі ми разом з нашими мовами вимрем, і про Чорнобильську Помпею читатимуть колись як мертвою латиною. Не юродствуй, Аліку. У дверях стояв шеф і усім своїм виглядом показував, що не розуміє, чому вона і досі тут. Ігоре, проведи її у відділ кадрів комбінату, нехай відмітить відрядження і візьме талони на харчування. Я підскочив від несподіванки, як потім глузували хлопці з виразом переляку. Чому я? Що, більше нікому? У мене зараз болгари. Щойно дзвонили з Києва, болгари будуть після обіду, а підеш ти, тому що найбільш перепрацювався. Он уже вуха запухли, так втомився слухати. Провітришся трохи. Поведеш пообідати, відправиш з Льошею на мис. Я, звичайно, спалахнув, але взяв її сумку, пішов до дверей, а галантно вклонився, показуючи на вихід. Тільки після вас, міледі. Вона ковзнула по мені байдужим поглядом і пройшла повз мене, ніби я був порожнім місцем. Завтра о 6:00, Інна Сергіївна, вийдете з Зеленого мису, щоб о 8:00 були у нас, ми вам забезпечимо програму. Шеф гукнув це навздогін, не подавши їй руки і не прощаючись. На ганку вона зміряла мене здивованим поглядом з ніг до голови, ніби вивчаючи чи оцінюючи, і спокійно сказала: «Мене не треба супроводжувати, я трохи знаю Чорнобиль. Зайду до редакції трудової вахти, потім з листом до парткому, а тоді вже обідати. До того ж мені треба дзвонити на ЧАЕС, там в мене друзі, отож можете бути вільні». Я знизав плечима. «І хотів би, але не можу. Велено супроводжувати. Я на роботі. 8 дезактивованих маршрутів, розроблених для екскурсантів, і ні кроку в бік». О, я явно недооцінив її. Очі. От що було її магнітом і вибухівкою. Вона подивилася на мене спопиляюче і, як для глухого, чітко, виразно проказала: «Сам ти, екскурсант, бувай здоровий». У розпал робочого дня, коли в Чорнобилі Совєтською була і довколишня реальність, і наївність тріумфуючої десантниці. Іонізоване травневе повітря, свіжовимитий асфальт, буйний рясний квіт каштанів, що розливав ледь чутний тонкий аромат навколо, здавалися їй такими святковими саме на її честь. Вона таки домоглася свого, цілих 2 тижні в зоні зовсім поруч бачитиме Олеся. Її статті не грішитимуть тою поверхневістю одноденок, що в багатьох метикованих колег, адже критичний розум її обранця буде її лакмусом, та вона й сама не допустить ані слова фальшу. Правда і нічого, крім правди. Не плакальницею їхала вона сюди, проте не парадним фарисеєм-репортером. Хотілося точною алгеброю факту перевірити суб'єктивні чутки, перехльости мазохістських чорнобильських емоцій, концентричні кола яких, що далі від епіцентру атомної катастрофи, то більш задушливо затягували зашмур безнадії. Погляд Інни спинила одноповерхова міні-крамничка чи контора, що фундаментом вгрузла у землю, широким вікном-вітриною, крізь яке уся вбогість приміщення і квапливість тих, хто покинув його, були як на долоні. Поламана шухляда з непотребом, видно силоміці, похапцем вирвана зі столу, якого вже не було, валялася долі серед сміття і жіночих гігієнічних пакетів. Отак просто вулиці і хаос, і леп колишнього чужого життя нараз потьмарили їй настрій, ніби аж тільки тепер, щойно, з усією гостротою, відчаю Інна зрозуміла, що вона в зоні, і радість її спрагливого чекання зустрічі з коханим присоромлено примеркла, стишилася. Натомість повернулися, як уранці в дорозі, насторожена увага і журналістське пильнування деталі. Гмелі на важких і неправдоподібно рясних каштанових суцвіттях здавалися їй підозріло повільними і великими. Приватні будиночки з забитими хрест-наохрест вікнами сором'язливо притишено заховані були у пишний жасминовий та бузковий цвіт. Так старіючі немудрі жінки безуспішно ховають свою безнадію у надмірну косметику та кокетливу біжутерію. Ховають навіть перед очима смерті. Вона сказала собі: «Не поспішай, висновки потім, тільки дивись і запам'ятовуй».
Але думка про Олеся, про те, як він зустріне її, хвилювала це поріддя Єви чи не більше, аніж планетарна екологічна трагедія. Це було нестерпно. Усвідомлення своєї малості, егоїзму жіночого єства, злочинно-легковажного спроти масштабу катастрофи, нездатне було у цьому й поставити її на місце. Може, в тому і є запорука вічності життя, природи, що навіть над прахом, навіть перед лицем смерті і скорботи покинутої землі, жінка несе в собі надію і плекає любов. Інна вже відмітила відрядження і повернулася до будинку колишнього райкому партії, який ошатно пишався під захистом незворушного, впізнаваного, тиражованого Ілліча. Вона скоса поглянула на будинок культури, куди приїздила раніше на вечір поезії для вахтовиків разом з київськими поетами. Тоді, підсхвильований акомпанемент ліричної бригади, Інна ніяк не могла позбутися відчуття, що тут, де ще недавно відбувався суд над здебільшого безвинними винуватцями аварії на ЧАЕС, вірші звучать фальшиво, надміру романтично. Ось тут, де давали свідчення потерпілі і виголошували останнє слово о промінені засуджені, тут, на її думку, відбулося уже не вперше на віку лицемірне дійство Феміди, коли справжні, неушкоджені при звідці трагедії були підмінені, заховані за лаштунками великого театру буття. Та коли через її руки пройшла записка до поетеси, яка читала то материнські, схожі на голосіння, то різкі, аж ніби не жіночі, карбовані слова обвинувачення вічно правим, злочинно безкарним господарям життя, а у записці лише одне «Спасибі вам за сльози, що викликали ваші поезії в Чорнобилі». Інна вперше позаздрила поетам. Отже, потрібні вони народу, коли так до слід зачіпають заживе, будять думку й почуття, здирають коросту з байдужіння, отупілості від безнадії безрадісної буденщини. Вона чесно визнала подумки, що була упереджена щодо тих пестунчиків музи. Раніше знайомі віршописці здавалися їй опередковими П'єро та Колумбінами, чистолюбними, занадто екзальтованими, велемовними, неприродними у вияві почуттів, ба навіть двоєдушними, жалюгідно спотвореними коростою заздрості. А ще завжди прибільшеними, завжди трошки на котурнах, на вшпиньках, завжди з іншим обличчям за кулісами ревів. І, власне, те інакше. Рольове обличчя, що його спізнала у багатьох відомих пошукачів слави, збридилося їй, навернуло до суворої, неприкрашеної правди житейської прози. Що ж до цієї конкретної поетеси, Інна й сама не знала до тієї поїздки в Чорнобиль, чому і коли закорінилася в ній та упередженість з ледь відчутними нотками роздратування, і що саме її спровокувало. На афіші були імена лауреатів – Драча, натомість приїхали рядові сталкери поетичного десанту. Скептично, не без гумору, вивчили афішу. Хто за Драча, хто за Олійника? Пожартували. Кожен міг бути лише за себе, мав власне ім'я і неафішовану гідність. До вечора тинялися Чорнобилем, бо вахтовики з другої зміни зійшлися до будинку культури пізно по вечері. Інна з цікавістю спостерігала, як невгавно поривало поетесу, наче вітром під'южувано, не гаяти часу, шукати транспорт, дозвіл, поки не звечоріло, їхати у Прип'ять, по зоні. Бліда з розширеними зіницями, з тонкими ніздрями, що раз по раз здригалися від обурення статичним, ледачкувато-статечним чоловіцтвом, котре досить мляво і непевно реагувало на її провокації, вона, зрештою, знайшла громовідвід в особі представника влади в Чорнобилі і все виказала йому в непарламентських виразах. За нездарну організацію відрядження і безвідповідальне розтринькування творчого часу письменників. І справді, подумала Інна, кожна година життя таланту мала б бути творчою, кожна година кожного талановитого життя. Вечір скінчився далеко за північ, а київський автобус чекав на них і о першій ночі, і близько другої. Поетів не відпускали. Фотокореспондент з
трудової вахти знімав поетесу у білому піджачку, оточену ліквідаторами та ліквідаторками. Ну і словотвори у дусі часу. Як вона розпашіла, жартуючи, похапцем писала автографи на своїй збірці, що тут таки продавали її поміж інших книжок, уже вкотре відрядження до Чорнобиля. Ветеран книготоргівлі у зоні, безстрашна мати Надія з київської книгарні письменників Сяйво. Натовп зголоднілих за духовністю людей не рідшав. Поети стояли в облузі. Як горохом без угаву сипав жартами Микола Сом, пускаючи блакитні бісики з-під ляного безсмертного свого чуба. Ніжношкіра блондинка, вахтовичка, сяяла до нього радісною усмішкою обожнення, випромінюючи не гамма-кванти, а безмежну вдячність визнання. Молодий, а де поважний романтик, представник поетичного барокко Юрій Буряк, тихо примовлявся з земляком, колишнім однокашником по Дніпропетровському університету, а нині виявилося головним редактором Чорнобильської газети, яка згодом дістане в статусі видання з епіцентру атомної катастрофи заслужену відзнаку за журналістську мужність. А скромний селянський син, поет і зразковий сім'янин Дмитро Онкович, дослухаючись до тільки йому відомих своїх відчуттів, стояв поруч з Інною і нервово позирав у темні вікна чорнобильської ночі. І справді здавалося, що ось-ось спаде загальне збудження від емоційних розмов, і усі ураз попадають від утоми, а Київ, де нервуються, ждучи їх з дороги родини, не дочекається їхнього повернення ніколи. Щось тривожне вже висіло в повітрі, і розрядилося воно в дорозі. І це була гроза. Коли ж повиходили на двір, пригадує Інна, вона спостерігала, як ця щасливлена масовою увагою лірична проноза подала руку секретарю парткому і, показуючи на освітлену серед ночі стіну позаду пам'ятника, констатуючи, глузливо проказала. «А що це, Володимире Івановичу, у вас Ленін залишає дві тіні? Одну для лівих, другу для правих?» Секретар, украй втомлений, виснажений нездоров'ям, ще недавно працівник хімцеху ЧАЕС, з несподіванки прошелестів щось невиразне. А бригада миттю звітрилася, зайняла позиції в автобусі. «Агій, перестройка, кого ж ти розставиш на шахівниці у білих лавах, кого в чорних? А йшов тільки 1988 рік, не 90-й». Інна, сидячи тоді поруч з поетесою, зрозуміла, що її утримувало від остаточного примирення з цією жіночою, проте водночас гострою на язик киянкою. Ця її раптова нежіноча різкість, якась самотня самодостатня гордість, що її багато хто мав за зверхність і гордині. Які ми немудрі, які поверхові, думала вона тоді, і несподівано для себе самої зважилася на психологічний тест. «Ви можете миттю пригадати два рядки зі світової поезії», «Чи рядок з прози, які б відбивали ваше відчуття чорнобильських проблем?» – звернулася вона до сусідки. Поетеса глянула на неї пильно і ніби аж здивовано. Після недовгої паузи, так само дивлячись Інні в очі, карбуючи кожне слово, процитувала. «Красная лошадь улыбки твоєї біжит по манежу лжи. Жак Превер». Потім, ніби вибачаючись, стинула плечем і склала в замок пальці. А з прози трошки перефразую Селінджера. «Над пропастю во лжи». Інна точно пам'ятає, що вона інстинктивно відсунулася. «Ви що, читаєте потаємні думки?» «Було б що читати», – засміялася її сповідниця. Це було найкоротше і наймісткіше для Інни інтерв'ю за все її журналістське життя. Військовий, що спинив їх для дозконтролю, провів дозиметром по колесах автобуса, сплюнув, похитав головою, зміряв ганчірку на східцях, об неї вони не дуже той старанно зутом. «Оце так овації вам!» Нещасним голосом, ніби аж заскімлив, простогнав водій. «Мо, пристоїмо в Іванкові!» «Попливли, попливли вперед, як амфібія!» Силовано хоробро та спонукально прорік Дмитро, селянський син. «А броду ж понавозять нашим дітям!» Стиха, мов би сама до себе, мовила поетеса.
Цей дощ змиває не всі сліди. Чому так вкарбувалося? Таким важливим здалося тепер Інні кожне слово того вечора. Не знала. Вона не захотіла влаштовуватись у готелі Зеленого мису. Натомість хтось із її знайомих дав їй ключ від тимчасово вільної кімнати в бараку турбінного цеху. І то правда, в готелі не попрацюєш, а я увесь час бачу блокнот на її колінах, густо помережений дрібним почерком. Так рясно розсада сходить, а що там лишиться з того зеленого війська, що вона читає за кілька днів, коли забудеться перше враження від зустрічі й розмов? Один Бог відає. Навіть диктофона немає в редакції. Яка злидота? Як можна працювати? Чорт зна, дикунство, а не цивілізація. Після розмови з Оксаною весь час відчуваю роздратування, яке не полишає мене. Мені здається, я хотів би, аби ця київська проноза швидше зібрала матеріал і не муляла тут очі, щоб завіялася звідси. Та я підозрюю, що брешу собі. Ні, я навіть знаю напевне, що я хочу іншого. Аби цей провінційний Шварценеггер з реакторного цеху не траплявся на моїй стезі. Я чую, як наливаються мої кулаки і сверблять відмолотити його по першому класу. Усівся по діагоналі від їхнього столу в їдальні, пас її очима, вона не бачила ні мене, нікого з вахтовиків, що міряли новеньку хтивими позирками, і не торкнулася жодної зі страв, тільки пила сік, потім його компот, потім каву з молоком і лепетала до цього Ромео як шістнадцятка. Це коли вся станція знає, що він літун, звихнувся на Тетяні, покинув сім'ю і тільки й жде, щоб ця малохольна вирулила на зворотний рейс. Київ. Чи повернутися мені туди, в автопарк, ближче до Оксани, на круги своя? Ні, шлях до Києва для мене відрізаний. До речі, коли ця спитала мене в автобусі, кивнувши на показчик, до Києва 158 кілометрів, а небом скільки? З попутним вітерцем. Я глипнув у її очі і побачив за скельцями окулярів не глузливу усмішку, як сподівався, а такий пекучий смуток, таку стривоженість, що одвів погляд, не мовивши й слова. Господи, яке мудре, яке вільне життя було б, якби ти не створив цієї спокуси в жіночому образі. 2 роки я, мов той монах, не торкався тіла жінки, як жонофоб мало з ненавистю спостерігав кожну звіддаля, підозрюючи кожну і всіх в усіх смертних гріхах. Як маніяка виводило мене саме на ті закутки, де бачив п'яний шал, злягання й злягання, голі сідниці, звабливі лекала стегон. Я подумки гвалтував їх усіх, у сни мої приходили вони як жагучі, безсоромні повії, і в кожній хотів і бачив Оксану. І жодна, крім неї, я знав, не втамувала б моєї жаги. А вона закам'яніла, як та брестська фортеця, і не підпускала мене й на гарматний постріл. Пробував упитися сам, і, здавалося, вже був п'яний, як чіп, і вже слалися ті повійниці й під мене, баского, дужого, як жеребець. А от ні. Збриджувалися мені миттю, вбивали мою плоть, паралізовували мене, аж нехіть піднімалася до горла, ніби якась кара Божа чи помста за її зневаженого, скаліченого, опроміненого Павла. А не подітися. Що діяти, коли тобі 28 років, і ти щоночі прокидаєшся від напруги й бажання, а вранці пересилюєш біль, запаковуєш джина у джинси? Це живе поза твоїм розумом. Певно, підсвідомість так розправляється з нами, запогамований нормальний інстинкт. Я обливаюся крижаною водою, я до знесилення від 5-ї ранку катую своє тіло йогою, а воно як злочинець у затамованих сигналах мозку готує замах на мою свободу і вкотре підсовує глузливу інвективу. Не тратьте куми сили, спускайтеся на дно. Отож, тварюко, не заносься, ставай на всі 4 та нанюхуй підходящу сучку. Хіба що повернутися в політех до своїх енергетиків? Так я ж 5 років кручу баранку, все покинув заради неї, все забув. Уже вріз у цю зону проклятущу, корінь пустив. От тої самої практики студентської, коли вперше приїхав на ЧАЕС і побачив її. Я вже не знаю сам, чи необхідність звільнитися морально від Оксани, помститися їй за 2 роки мого божевілля без жінки, чи архаїчна ностальгія за тим ідеалом, у якому прекрасна Гетера
рівноправна співрозмовниця, чарівна актриса-спокусниця, нещадна моя совість. Двійник мій прокинувся і заблазнював, рештки совісті. Чи це все дасть мені колись хоч на мить забуття? Шеф шпетить мене за те, що я не ходжу на зерці за цією Жанною Дарк. Але ж вона ніби відчула небезпеку і вислизає від мене, як вода в пісок. І що більш вона уникає мене,